Доброго всем дня. Мы сегодня идем к одному, можно сказать, уникальному человеку. Я потом в конце расскажу, кто это. Нужно проверить чердачок. Чердачок, я думаю, будет интересный. Не переключайтесь. Ну, дальше в путь. Посмотрим, что выйдет из этого путешествия. Сервант выкинула сюда в кухню. Ну, кажу, хай воно стоит. Да. Це 60-е годы, значит, леса и виноград. Подносик такой декоративный, да, Любовь Ивановна? Ну, да. Хороший. Красиво, тобі для колекції стоїть. Ага, да, буде тепер два. Ще я там у кухні прибирала. Ага. Гроші прилетіли, пам'ятаєш картину? Да, да, да. Ага. Вона в мене є старовинна. Ух ти, хорошо. Тільки вона, ну, я зараз тобі покажу. Ага. Бо я подивилася, думаю, вона ж мені, собственно говоря, не нужна. Це в мене комната кота. Комната кота. Та тут верстак. Верстак такий хороший. Ваш батько працював. Ага. Оце у батька був кум. Ага. Степан Петрович. Ага. Оце, може, вони навіть і робили, я не знаю. Угу. Може бути, тому що він такий, що робив усе. Да. А батько коло нього. Це по дереву верстак видно ось це. Угу. Зажималося тут, а от. Робили дерево, я оброблялася. Ну, ми його взяли, я то все кажу, як хочеш, забери його, він мені не дуже нужен. Угу. А оце така картина. Ну, тут тоді витягнеш, воно вже. Угу. 1950 год, Огоньок. Із ага. Журналу Огоньок, бачиш? Ага, добре. 50-й рік. Пишіть книжку. Яка угу. Красива тут ага. Вишивка. Вишиваночка, 50-ті роки, да? Да, да. А що тут, тут вишита? Ну, книжка вишита. Ага, і... книжка. Чаша. А, ага, понял тепер. Понял, да. Красиво, да. Красиво. Ах, і дивно. Ось одна стелила, кість як їсть, поростяга кругу. Ох, і кот. Валуваний до безкраю. Ага. Ох, тут. Ідемо. Це сюди на чердак, да, Любов? Да. Ага, так. Це ось убрати. Щоб я не наступив. Те нужне, те не нужне. А коли погода така одіваєшся, то роздіваєшся. А що, ось там даже і світло є, да? Там світло є. Ух ти, да, це хорошо. Там у нас чердак хороший, накладений. Так що там гарно. Угу. Ну тільки не знаю, що. Ух ти. Знаю, що посуди зняли дуже багато. Ага. А що там ще є? Так. Чайничок старий. Кастрюльки. Ага, бутылочки всякие, графинчики. Угу. О, люстра. О, глечик. Глечик ми забираємо. Який гарний глечик. Що? Полочки даже є, якісь лампи. Угу. Чемодан. Чемодан. Пилки. Ось пилки є. Інтересно, да. Так.
Ось ночь ви. Це ось картини. Дивні картини. Це то, що рамки. Рамки. Ящичок. Це для пластинок тут. Так. О, макитра яка. І ще й ціла. Ух ти. Яка гарна макитра. Ой-ой-ой. Вон ще один чемоданчик. Угу. Не один чемодан. Несколько чемоданов. Хорошие чемоданы. Да. Вот еще одна пашнянская. Угу. Хорошенькая такая. Сулья. Интересная сулья такая. Ух ты, а вот какая бутылка красивая. О, такая бутылка красивая одна. Вот это вот сулья. Вторая. Красивая. Ух ты. Угу. Да. Рафинчик тоже такой красивый. Ого. Сейчас я найду тебе тряпку. Ага, вон она. И вон там вот стружки. Колонкой помыть. Та не, я протру тільки, та и все. Я мыть не буду. Протру тільки. Так он бере вон тряпка на заборе. Ага, добренько. Сейчас возьмем, вода, да. Выбери. Добрый. Здрасте, дедушка. Что ты же? Да. Пылку уже забрал. Да. Там тебе оставили одну. Вот. Любую Ваню на такие иголки вынесла для машинки швейные. Вот. Иголки швацкие. Ассорти Одесса. 30 штук. Вот. Красивые, какие орнаменты. Короче, не наводится. 63-й год. Да, а ну які там так, ще у вас? А це вишивальні. Це вишивальні. О. Його. І це вишивальні. Ага. І дві циганських туди я всунув. Циганські. Зараз іголок, да. Бо як коли нужні ж такі. Ага. Швейні. Швейні, ага. Це швейні, да. Ну дивись, який год не знаю. Ага. Швейні теж. Одеса. Це 80-й год, це вже современне. І 40 років. Фух, став трохи передохнути, то заморився. От це був у Любові Івановні. Та бувша учительниця історії. Я з нею вже дуже давно дружу. В этом селі вона більше всього мені допомогла з інформацією. С артефактами, у нее дома такое количество всяких старинных вещей было, она мне просто отдала, просто подарила. Она сама организовывала здесь в 60-х годах музей. Ну, кстати, самый первый музей в Вазовском районе. Сюда из Харькова ездили смотреть. Очень хороший музей. Вот. Женщина, ну, вернее, бабушка ей уже там под 90 год, такая добродушная, нежадная. Есть люди такие за того глечика, чи за этого цены ему не сложат. Отца все отдает. Жена, бери, раз у тебя свой музей, бери, создавай. Побольше бы таких людей было, чтобы сохраняли историю. И в музее все отдавали. А то или продать, или выкинуть в мусорку, закопать.
Но не это самое, в музей не отдадут. Вот как-то так. Ну ладно, всем спасибо, всем пока.